Свою нову книжку вона назвала «Зворотний бік неба». Улицька живе в Москві та з сумом спостерігає за невиправдано високою самооцінкою, що притаманна людям у путінській Росії. Але звідки береться у росіян це почуття зверхності над іншими, якого так бояться на Заході? Діло в тому, що Росія це страна, яка річ у тім, що Росія звикла до дуже жорсткого правління, до твердої руки. Це не радянська влада вигадала. Це, очевидно, певна національна чи навіть державна особливість. Коли у 2000 році виникла певна політична невизначеність, було не зовсім зрозуміло, куди тепер може рушити країна. В дуже багатьох людей з'явилося відчуття, що знову потрібна тверда рука. Опять крепка рука. Людмила Улицька скептично спостерігала за виборами, на яких Путін із підтримкою у 80% голосів очолив Кремль. Вона розпитувала у друзів та знайомих, чому вони голосували за агента спецслужб. З'ясувалося, у Путіна були сильні союзники, страхи та надії людей. Страх перед комуністами та надія на типово російське «а раптом». А раптом життя таки покращиться. Путін обіцяв зробити Росію могутньою, щоб ніхто не міг поставити країну на коліна. Фраза «встать з колін». Простіть, а хто, коли... Фраза «встати з колін». Вибачте, а хто, коли поставив Росію на коліна? Це теж питання, яке насправді вимагає відповіді. Я вважаю, що найбільше народ стояв на колінах тоді, коли величезна кількість людей сиділа в таборах. Була боротьба проти свого народу. Народ був поставлений на коліна сталінським правлінням. Людмила Улицька розповідає у своїй книзі через призму історії власної родини, в якому стані перебуває Росія. Це життєва історія, яка торкнулася багатьох росіян цього покоління. Її діда арештували та вбили у концтаборі безневинно. Він не був ворогом чи навіть критиком режиму. Ось я хотіла вам показати. Це фотографія мого діда, коли його востаннє заарештували. Загалом його арештовували 4 рази. Уперше – до революції. Його запроторили на гауптвахту. Останні 4 роки я тільки те й роблю, що перечитую всю величезну переписку, яка від нього лишилася, починаючи від 1911 року. У 2011-му я відкрила ці листи. До того часу боялася їх чіпати, а коли виповнилося 100 років, то відкрила. І виявилось, що це така вражаюча безодня. Навіть сьогодні такі люди, як Улицька, в Росії в небезпеці. Вона вже почувається ворогом народу. Вона не має права відверто висловлюватися. Видавців та читачів закликають бойкотувати її книжки. Вона знає, що трапляється з людьми, які відверто називають російську владу раковою пухлиною, метастази якої сягнули навіть галузі культури. Але 72-річну письменницю це не зупиняє. Вона закликає своїх друзів замислитися, запитати себе, як реагувати на вигравання Путіна м'язами на сході України. Для того, щоб людська свідомість переродилася і стала абсолютно новою, щоб людина могла жити абсолютно інакше, повинна статися велика катастрофа. І навряд чи без цієї катастрофи людина зможе зрозуміти, що існувати на тих принципах, на яких існує сьогодні світ, далі вже неможливо. Нас для цього надто багато, ми надто погані, ми надто ненажерливі, ми надто боягузливі, злі та агресивні для того, щоб світ міг встояти з такими нами. Зворотний бік неба міг би так само називатися «Пекло на землі». Влучно та пристрасно письменниця розповідає про власне сьогодення, про дружбу, любов та смерть. Навіть приватне для неї політизоване. Питання, які вона порушує, думки, які висловлює, кидають виклик сучасній Росії. Що, власне, і має робити якісна література.